Двомовне відео складання української версії бойового гелікоптера Мі-8 на базі набору Hobby Boss у 72-му масштабі. У цьому відео ви побачите повний процес складання та фарбування моделі, деталювання інтер'єру підручними засобами, виправлення проблем та болячок набору, встановлення друкованих доповнень і озброєння, деталювання гвинтів та зовнішніх елементів, нанесення українського камуфляжу та слідів експлуатації і чимало іншого. З вами незмінно Андрій, поїхали! Починаю збірку традиційно, згідно перших кроків інструкції та відділяю основні деталі від рамок цілими пачками. Більшість із них уже добре знайомі після Мі-24 від Hobby Boss, тому приблизно розумію, чого чекати далі. Компоновка деталей дуже схожа з Мі-24 та прогнозую, що складання буде інтуїтивно зрозумілим. І попереду майже гарантовано будуть ті самі фірмові болячки. Проблемний капот навколо повітрозабірників, щілини біля прозорої частини кабіни, але до цього ще дійдемо. Загалом набір справляє приємне враження. Для бюджетного сегменту деталювання тут цілком достойне. Щоправда, з такими наборами завжди працює правило «довіряй, але перевіряй». Референсні фото під рукою, тому першочергово прибираю зайві шви та стики форм після лиття. Особливо багато їх виявилось у носовій частині. Паралельно додаю кілька дрібних доробок, які допоможуть трохи оживити інтер'єр. Найбільше уваги приділяю перегородці між вантажним відсіком та кабіною пілотів. Адже згідно фото тут би мали бути додаткові розкладні сидіння, полички, вогнегастики і дещо об'ємніші панелі. Через відкриті двері ця зона буде чи не єдиною добре видимою частиною інтер'єру. Тому залишати її коробковою не хотілося. Усе це роблю зі звичного пластику, а каркас і дрібні елементи з мідного дроту. Проводку вирішив імітувати тянутим литником. Пластик значно простіше і надійніше клеїти до пластику. Хоча частину кабелів у кабіні все ж довелось робити з мідного дроту. Інакше модельний цемент просто розплавив би тонкий пластик. Вихлопні труби обробляю за вже перевіреною схемою після Мі-24. Склеюю, шви покриваю цианоакрилатом, шліфую і полірую. Більша частина труб усе одно сховається під панелями, тому цього більш ніж достатньо. Усе, що відноситься до інтер'єру чи буде сховане під шаром пластику, ґрунтую та фарбую у першу чергу. Після складання доступу до цих місць уже майже не буде. Найбільше роботи традиційно припадає на кокпіт. Тут вистачає дрібних деталей, та й сама кабіна доволі строката по кольорах. Фарби, до речі, використовую з того, що є під рукою, а частину кольорів замішую буквально на око. Найдовше возився саме з фірмовим блакитно-зеленим відтінком кабіни. На різних фото він постійно виглядає по-різному, десь більш зеленим, десь майже блакитним. У результаті вирішив робити щось посередині. За основу взяв блакитний і поступово доводив тон краплями зеленого. У якийсь момент згадав, що десь у запасах лежить невикористаний набір деталювання для Мі-24 від Едуард. Ідеально він сюди, звісно, не підходить, але не пропадати ж добру. Частину деталей використовую як донорські для приборних панелей та секції над головами пілотів. І нехай це не зовсім історично, виглядає все одно значно цікавіше, ніж просто голий пластик. Із запасів дістаю і друковані фігурки пілотів у 72-му масштабі. Фарбую їх маркерами від АК. Для таких дрібних фігур це виявилось напрочуд зручно. А щоб не перетворювати процес у мікрохірургію з промальовкою облич, обом пілотам просто роблю балаклави до рівня очей. Візори ж покриваю металіком хамелеоном від Green Stuff World, щоб трохи оживити кабіну відблисками. Ремені безпеки теж беру з набору для Мі-24. Там якраз знайшлась потрібна пара.
У компанію до пілотів додаю ще одного персонажа, який визиратиме з відкритих дверей гелікоптера. Судячи з екіпи та емки в руках, десь випадково затисався американець. Спробував на швидкоруч нанести щось схоже на камуфляж і тепер роблю вигляд, ніби мене повністю влаштовує результат. Втім, у 72-му масштабі могло би бути і значно гірше. Хоча, кого я намагаюся обдурити, бо коли у гру вступив матовий лак, йому моє творіння не сподобалось. Частину фарби на водяній основі поплавило спиртовим лаком. Тому форму довелось місцями перефарбовувати та заново висвітлювати складки тканини. Із коробки цей Мі 8 виглядає доволі мирним, адже у наборі взагалі відсутні рами для підвіски озброєння. І тут дуже доречно стають друковані деталі від Reskit. Для 72-го масштабу вони мають одразу дві версії рам. Я зупинився саме на пізньому варіанті, який можна побачити на українських Мі 8. Даний набір дозволяє суттєво видозмінити вигляд гелікоптера в сторону бедбоя з кількома важливими «але». Набір надрукований просто фантастично. Рівень деталювання тут місцями складно повірити, що це взагалі 72-й масштаб. Але через це майже всі деталі надзвичайно крихкі, а точки склеювання мають площу буквально з волосину. Тому відділяти елементи від підтримок потрібно максимально обережно. Тут дуже легко разом із підтримкою випадково відкусити шматок самої деталі, або просто зламати щось одним необережним рухом. Такі речі точно не люблять поспіху. Усю конструкцію вирішив одразу склеїти повністю і фарбувати вже в зібраному вигляді. Так значно простіше зберегти правильну геометрію рам і не ловити перекоси під час фінального монтажу. До речі, у наборі від Reskit лежать маски-шаблони, за допомогою яких легко знайти та просверлити місця кріплення рам до фюзеляжу. Остаточно дозбирую конструкцію вже безпосередньо на гелікоптері, щоб одразу виставити правильні кути. Але вклеювати рами остаточно поки не поспішаю. Це той тип деталей, які дуже легко випадково відламати під час подальшої роботи. Поки вже працюю з рамами, вирішив не відкладати і озброєння. На гелікоптер встановлюватиму по одному блоку з накерованими ракетами на кожну раму, що згідно фото найчастіше зустрічається на Мі 8 в українських реаліях сьогодення. На попередніх Мі 24 я використовував стандартні наборні блоки, але цього разу вирішив нарешті дістати смоляні від Reskit, які вже давно чекали свого часу. І різниця між ними та коробковими деталями виявилась справді величезною. Щоправда, помітно це тоді, коли поставити обидва варіанти поруч. Фарбую одразу і монтажні рами, і самі пускові блоки. З B8 все відносно просто. Металік, а поверх одна чорна емалова змивка для об'єму. А от із рамами все цікавіше. Пілони тут мають бути сірими, сама конструкція зеленою. І підлізти пензлем у деякі місця після складання, скажімо так, ще той квест. Обидва набори також мають декалі, і якщо на блоки їх наносити ще більш-менш комфортно, то на центральний пілон рам це вже майже мікрохірургія. Якщо чесно, зараз уже здається, що логічніше було б спочатку все пофарбувати, нанести декалі і лише потім збирати конструкцію докупи. Але хороші ідеї, як завжди, приходять трохи запізно. Втім, результат того точно вартий. Враховуючи, що це 72-й масштаб, рівень деталювання тут просто божевільний. Особливо, якщо згадати, наскільки крихітною буде вся ця конструкція на готовій моделі. Час рухатись далі, і ще одне невелике доповнення, яке помітно оживляє вигляд гелікоптера – рятувальна лебідка від Armory. Надрукована вона дуже гарно, хоча сам набір трохи здивував.
Гака з тросом у комплекті не виявилось, тому довелось імпровізовувати і доробляти все з підручних матеріалів. А ще цікавіше стало, коли на лебідці я знайшов лише одне кріплення до фюзеляжу, хоча для коректного позиціонування мало би бути два. Або виробник так задумав, або друге кріплення успішно загубилось, десь у процесі зняття деталей із підтримок. У підсумку довелось доробити його з латунного прута, щоб лебідка рівно і надійно приєдналася до гелікоптера. Досить мініатюрне доповнення, яке буде дуже помітне на зібраній моделі. Рекомендую. Наступний етап – колеса та шасі загалом. Тут вирішив використати смоляне доповнення від Reskit. Ще одна річ, яку я довгий час вперто ігнорував, залишаючи на моделях стандартні наборні деталі. І, як виявилось, дарма. Як і у випадку з озброєнням, різниця між смоляними та коробковими колесами найбільше помітна саме при прямому порівнянні. Але щойно ставиш їх поруч, назад на набірні дивитися уже складно. Колеса одразу фарбую разом зі стійками шасі, щоб потім більше до цих вузлів не повертатися. Усі кольори підбираю виключно по референсних фото. В інструкцію навіть не заглядаю, адже набір усе одно не орієнтований на сучасні українські Мі-8. Для підкреслення рельєфних участків коліс проходжусь по них сухим пензлем з мінімальною кількістю фарби тілесного піщаного кольору. А для задання тіней проливаю все чорною емалевою змивкою з розчинником. І тепер уже можу напевно сказати, колеса від Reskit тут справді на голову вищі за наборні. Хоча остаточний вибір, як завжди, залишається за вами. Залишилось ще кілька зовнішніх елементів гелікоптера, тож вирішив спершу завершити роботу з ними, а вже потім повністю переходити до фюзеляжу. Набірні гвинти збираю майже за тим самим принципом, що й на Мі-24. У цьому наборі вони практично ідентичні. І як робив раніше, додаю елементи, які у минулих відео вперто називав дротами. Завдяки уважності пана Рискаленка тепер знаю, що насправді це провідники електричної протиобледенільної системи. Саме вона запобігає утворенню льоду на лопатях під час польоту. А от із фарбуванням лопатей у гелікоптерах завжди вистачає роботи. Тут багато різних кольорів, металевих секцій та дрібних елементів, через що процес перетворюється на безкінечне маскування і поетапне зафарбовування окремих зон. Саме тому всі роботи проводжу нітрофарбами. Це дозволяє майже не витрачати час на очікування висихання. Наніс фарбу, почекав 15 хвилин і можна спокійно клеїти нові маски та продовжувати роботу без страху, що вони здеруть нижній шар фарби. А там, де це можливо, взагалі переходжу на маркери. Ними значно швидше і зручніше підфарбовувати окремі дрібні деталі. До того ж, поки фарба ще свіжа, невдалі місця легко прибираються звичайною вушною паличкою з водою, або навіть зубочисткою. Завершальний штрих – олійна фарба для імітації характерних розмитих плям і слідів експлуатації на лопатях. До речі, для цієї частини гелікоптера теж існує автормаркет доповнення – віброгасник несучого гвинта від Armory, який встановлюється над ротором. Деталь поставляється вже цільною, тому достатньо лише акуратно очистити її від підтримок і розсверлити отвір потрібного діаметру для встановлення. У цьому відео буде ще одне доповнення, але про нього вже ближче до фіналу. А зараз час нарешті повертатися до самого гелікоптера. Половинки фюзеляжу склеюються без особливих проблем. Головне тут добре підготувати кокпіт і внутрішні деталі, щоб вони випадково не додавали зайвих міліметрів по ширині. Прозора частина кабіни стає на місце більш-менш нормально, хоча стики тут одразу натякають на майбутнє шпаклювання та дуже обережне шліфування. Бокові вікна теж не обійшлись без сюрпризів. Вони стоять із помітною щілиною, і щоб її позбутись, довелося зрізати частину пластику. Підозрюю, що це просто недоопрацювання виробника. Така направляюча ще би мала сенс для відкритого вікна, але для закритого вона тут абсолютно зайва.
Верхні капоти це взагалі своєрідна візитівка Hobby Boss. Саме по них уже можна впізнати виробника моделі на різних фото моделістів. Адже тут вони, як і на Мі-24, виявились трохи замалими. Через це між деталями утворюється дуже грубий перехід пластику. Виправляються розрізанням та підпиранням пластику. А щоб геометрія між деталями ще краще співпала по лініях розшивки, склею деталі з капотом. Лише потім перевіряю перепади висоти за допомогою шару ґрунтівки. Усе зайве поступово спилюється, і тільки після цього конструкцію можна остаточно зібрати в єдине ціле. Хоча це ще не фінал. Згодом доведеться підшпаклювати та вивести плавну форму. Зовнішній паливний бак і повітрозабірник системи обігріву теж мають помітні шви відливу, які краще прибрати ще до встановлення на гелікоптер. Найзручніше мені було це робити за допомогою леза ножа. Останнє, що вимагає уваги з набірних деталей, це навісна броня для кабіни пілотів, яка дещо затовста у наборі, і під яку я успішно забув насверлити отвори для кріплення. До речі, розташування хвостового гвинта у сімействі Мі-8 може відрізнятися залежно від модифікації. Ранні Мі-8 мали рульовий гвинт праворуч, тоді як пізні Мі-8 МТ та експортні Мі-17 отримали його вже з лівої сторони. А далі на черзі брудна робота. Для надійності найбільші щілини закриваю двокомпонентною шпаклівкою. Вона майже не дає усадки, тому добре підходить для таких проблемних стиків. Після доби висихання можна переходити до найцікавішого – виведення форми. Найбільші мороки тут біля замаскованого скла. Місця дуже мало, а вирівняти стики потрібно так, щоб випадково не пошкодити прозорі частини. Особливо біля бокових віконних рам і нижніх секцій кабіни. В усіх інших місцях шви вдалося вивести значно швидше і простіше. Навіть стики з верхніми капотами вийшли помітно кращими, ніж я очікував. Але наскільки все добре, буде видно лише після нанесення однотонного шару ґрунту. Після шліфування відновлюю втрачену розшивку, а дрібні пошкоджені елементи реставрую обрізками пластику. А далі усі стики можна загрунтувати для пошуку помилок. Коли результат зі стиками мене нарешті влаштовує, наношу шар темно-сірого ґрунту. І в цей момент до мене приходить думка дещо більше наситити пластик деталями, такими як різноманітні антени, ручки відкривання чи петлі люків. На відміну від Мі-24, де я повністю відмовився від прешейдингу під камуфляж, тут вирішив все ж його використати.
адже каму планую наносити способом, який добре знайомий багатьом моделістам, але для мене це буде перший подібний досвід. Поверх перешейдингу наношу блакитний колір нижньої частини гелікоптера. Тут усе вже майже класично. До речі, на різних Мі 8 відтінок низу може дуже сильно відрізнятися. Від насиченого блакитного до майже сірого. За основу я брав фото реального 81-го борту, у якого низ доволі блідий, у поєднанні з зеленим камуфляжем зверху. Сам камуфляж починає зі світло-зеленого кольору, орієнтуючись на умовні зони, які попередньо накидав олівцем. А от для нанесення другого кольору мені вперше стане у пригоді маскувальна шпакля. Чудовий винахід. Моделісти користуються нею вже давно, а моє знайомство із цим матеріалом почалося лише на цих кадрах. Шпакля добре прилипає до поверхні, не залишає жирних слідів і самовирівнюється, якщо трохи постоїть на моделі. І найголовніше, вона дозволяє отримати дуже акуратні, плавні та водночас чіткі переходи між кольорами камуфляжу. Одним з характерних штрихів на авіатехніці сучасного протистояння від загарбників є нанесені блакитно-жовті прапори, щоб мінімізувати збиття своїми же. Щоб не боротись з примхливістю жовтого кольору, спочатку наношу його поверх білої підкладки, а вже потім додаю блакитний. Із замовником моделі ми домовилися, що як і на Мі-24, тут буде мінімально антимикол. А саме по одному на бокових бортах та ще по одному на броньованих листах біля кабіни з кожної сторони. Після цього переходжу до дрібних деталей: червоної рамки на дверях, білих смуг на хвостовій балці та інших характерних елементів. На даному етапі керуюсь виключно кількома фото гвинтокрилів з даним типом камуфляжу, щоб перенести характерні відмінності у масштаб. Однією з таких деталей є широка чорна смуга кіптєва від вихлопних труб, яка тягнеться майже до самих десантно-вантажних дверей. Чисто чорний колір виглядав би занадто пласким, тому поверх нього одразу проходжусь висвітленим тоном, щоб імітація сажі та закопченості виглядала більш природньо. Далі залишається лише підфарбувати дрібні елементи і можна переходити до декалей. Шар глянцевого лаку і можна переходити до декалей. Із набору використовую лише технічні написи. Все інше повз касу. Якість друку тут, м'яко кажучи, не вражає. Декалі доволі неакуратні і не надто охоче прилипають до поверхні. Розпізнавальні знаки та кілька імпровізованих елементів беру з залишків набору для Мі-24 від Foxbot, який залишився після попереднього проєкту. Класично проливаю декалі мікросолом і додатково прорізаю їх по лініях розшивки, щоб вони краще вляглися у поверхню. Після цього ще один шар глянцевого лаку та легке полірування сходинок між декалями і фарбою.
Далі покриваю модель тонким шаром GX114, щоб прибрати зайвий блиск і підготувати поверхню до везерингу. На чистому глянці змивки і олійні фарби тримаються дуже погано, а легка матовість дозволяє їм краще чіплятися за поверхню. По всіх швах проходжу з темно-сірою емаловою змивкою теплого відтінку. А щоб камуфляж не виглядав занадто плоским, додатково працюю по панелях сильно розведеними білими та тілесними тонами з додаванням GX114. А тепер можна додати трохи більше експлуатаційних плям за допомогою олійних фарб. Якщо дивились моє відео по FA18, там я змішував глянцевий GX100 із матовим GX114, щоб отримати більш сатиновий фініш. Тут використовую той самий підхід. Олію перекриваю ще одним шаром лаку. Окремі ділянки додатково підправляю маркерами, щоб підсвітити виступаючі елементи. А чорним пігментом додаю закопченості у місцях, де вона би мала накопичуватись на реальному гелікоптері. Відповідно, зверху це все перекриваю матовим лаком, бо сажа і кіптєва блищати точно не повинні. Коли усі можливі лаки вже нанесені на модель і я розумію, що більше не потрібно бавитись з блиском моделі, можна завершувати роботу з відкритими металевими трубами, позиційними вогнями і фарами. Плафони фар заливаю UV-смолою. Метод уже перевірений і працює добре. Уже майже під завершення роботи над моделлю приїхало останнє доповнення. Блоки від стрілотеплових приманок від IBG. Окрема подяка за доставку магазину Hobby DN. Надруковані деталі виявились дуже приємними в роботі. Від підтримок вони відділяються легко, а по факту тут навіть майже нічого не потрібно зачищати. Сліди та кратери від підтримок на готовій моделі все одно не будуть помітними. А далі час нарешті збирати модель докупи. У підсумку скажу, що від самого початку не очікував від цієї моделі чогось особливого. Усе ж Hobby Boss – це бюджетний сегмент і певні компроміси тут відчуваються відразу. Але у випадку з Mi 8 альтернатив у 72-му масштабі фактично немає. І щоб витягнути цей набір на хороший рівень, доведеться докласти чимало зусиль. Чого лише вартують проблемні верхні капоти чи стики скління кабіни пілотів. Поза тим, модель виявилась доволі прогнозованою в роботі. А сам гвинтокрил, як на мене, навіть виглядає симпатичніше за Mi 24. Раніше, якби мені пропонували пігулку з Mi 8 або Mi 24, я би вибрав 24. Сьогодні ж мій вибір схиляється до вісьмірки, саме через її вигляд. На ринку зараз є чимало доповнень для цієї моделі. Навіть IBG взялись за її перепак із новими декалями та серією друкованих деталей. Але окремо хочу згадати й українських виробників – Armory та Reskit. Вони вже давно задають дуже високу планку якості і постійно розширюють асортимент доповнень для найрізноманітніших моделей. Якщо маєте можливість, підтримуйте своїх, вони справді того варті. До речі, дякую усім, хто підтримує мене на Patreon. Саме завдяки цьому значно легше знаходити сили на вечірні зйомки процесу, складання та підготовки нових відео. Якщо теж хотіли би підтримати канал, посилання на Patreon зараз на екрані та в описі під відео. Щиро дякую вам за підтримку. Бережіть себе та близьких і почуємось уже в новому відео зі складання Mirage 2000D. Сподіваюсь, ще цього літа. На все добре.